На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Четвер, 7 вересня, і деякі теми випуску є такими. Найближчим часом у Житомирі має збільшитись кількість баків для різного типу сміття. З травня місяця приватне підприємство «Амон» в Ржепу номер 3 не вивозить сміття з вулиці Люберської. На вулиці Михайлівській завершують встановлення вуличного освітлення. Вже скоро в Житомирі кількість баків для різного типу сміття має збільшитись. Локації будуть в частині мікрорайону Польова і у центрі міста. Нагадаємо, в рамках проєкту бюджету участі баки для скла, паперу, пластику та металу з'явилися на Михайлівській і на площі Перемоги. Це лише дві локації, до кінця року їх має бути близько 50. Метою реалізації ідеї є привчити людей до системи розподілу сміття та згодом продавати ці види сміття підприємствам, що збільшить прибутки міста. На проект виділили близько мільйона гривень. Наразі в місті всього дві локації. Їх кількість зросте після вирішення наступних питань. Проплати етикеток, які повинні бути наклеєні на мусорних баках, хоча всі мусорні баки вже давно знаходяться 100% на складах КТП 0628. Хочемо внести змінення і профінансувати антивандальні такі мероприятия. Чому? Тому що поставимо локації, утром прийшли, їх нет. Роздільне сміття вивозять в окремих пакетах, адже спеціального транспорту для збору відходів різних типів немає. Також локацій не настільки багато, щоб одразу думати про автомобіль та прибутковість. Люди просто відбирають те, що найбільш дорого коштує – це скло. І фактично залишається несортовний пластик. Воно також сумнівно там економічна користь від того, але вона в принципі є. От зараз ми фактично зіткнулися з тим самим. От ми поставили, у нас цих 8 контейнерів, вони виставлені, але фактично ми їх забираємо по мірі наповнюваності. І коли їх приїжджають забирати, ну, якщо там одна скляна пляшка є з цих 8 контейнерів, то це вже добре. Також наразі планують логістику, щоб прибутки все ж таки були. Містяни кажуть, що сортування необхідне для міста, але потрібно ще звикати та розвивати інфраструктуру. Я хотів би, щоб в моєму районі, в моєму дворі були такі мусорні баки, для того, щоб люди привикали к сортировці мусора, тому що це вже вистраює таку внутрішню культуру. Ну, звісно, потрібно. Просто перш ніж ставити ось такі 4 баки, на яких написано скло, метал, папір, пластик, потрібно побудувати систему, яка зможе повністю працювати над ось цими відходами вторинними, які вже є. У нас немає цілісної системи, яка переробляла ці відходи. Проблема, ну, прежде всего, ті, хто організовує вивоз, точніше, збор і вивоз мусора для початку. Вот. Тобто, якщо все буде нормально і людей підведуть до того, щоб вони ділили мусор, ну, по категоріям і нормально к этому относились, я думаю, що всі на це підуть і согласяться. Олександр Рубан, Юрій Киричук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини. З травня місяця приватне підприємство «Амон» в Ржепу номер 3 не вивозить сміття з вулиці Люберської. Мешканці будинків, території яких обслуговує підприємство, обурені. Скаржаться на розкидане сміття, сморід та регулярні платіжки за послуги, яких не отримують. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. Рахунки з платою за надані послуги приватним підприємством «Амон» люди отримують щомісяця. Хоча з травня сміття не прибирають. Ніна Гаврилівна проживає у Житомирі за адресою Люберська, 17, в двоповерховому будинку. Каже, вона та сусіди втомилися від антисанітарії, смороду та сміття. Там і криси водяться, там все, що завгодно водиться. А дітей куча вічно по тих смітниках бігає. Це що, добре? Це що, нормально? Це нормально, оце така вулиця, вона заросла. Ніхто ніде. Хто повинен це робити? Я не знаю. Окурки вічно. Навіть колись і дохлі тварини там валялися, ніхто їх. Поки не підеш в ЖЕК, не насваришся. Антисанітарія, тут же куча і приблудних, і котів, і собак, і діти рядом живуть, то це буде, ну, проблема, це і батькам проблема. Вже дітям не вийти, навіть не пройтися, тут не, ну, нема навіть де гратися. Більшість людей самостійно прибирають власні прибудинкові території. Таким чином намагаються отримувати порядок на вулиці і відмовляються сплачувати рахунки за послуги, яких не отримують. Я прибираю сама. І це не сьогодні сталося. Я тут живу 18 років. Все, весь час тут було якесь прибирання, але воно було неякісне. І я все одно весь час цей час прибираю сама.
А вже оце, можливо, півроку, а може вже скільки. Зовсім перестали прибирати, зовсім мене. Попри скарги людей та написані заяви, керівництво приватного підприємства ОМОН не вирішує проблему. Наша знімальна група намагалася отримати коментар, проте компетентних спеціалістів щодо пояснення ситуації на підприємстві не знайшлося. Це зарив обід у нас, керівництва немає зараз. А коли буде керівництво? Прийома сьогодні немає, я не знаю. А в кого нам отримати коментар? Це рішення? Я не... Ні, я коментар не даю, я просто паспортист. Ні. А до кого нам звернутися, скажіть? До кого нам? Ви нас не відштовхуйте. Я паспортист. Яка? Обід! Ви чуєте мене? Обід! Більшість мешканців вулиці, котрі стали заручниками невивезеного сміття та неприбраних прибудинкових територій, прагнуть відмовитися від послуг приватного підприємства ОМОН. Проте ні розірвати договір, ні отримати якісні послуги люди не можуть. Юлія Свінціцька, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини. Напередодні відзначення Дня міста Житомир помітно змінює свій антураж. Комунальники жваво прибирають та миють вулиці і майдани, дорожні служби докладають плитку на тротуарах та оновлюють асфальт. А на вулиці Лятошинського, яка прилягає до головної пішохідної вулиці Михайлівської, монтують нічне освітлення. На оновленій вулиці, а точніше у її центрі, завершили встановлювати 3 ліхтарі зі світлодіодним освітленням. І це стане остаточною крапкою в забезпеченні ілюмінацією нічного міста у цій частині. Вартість LED-лампочок, які спеціально з такої нагоди привезли із Польщі, 60 тисяч гривень кожна. А їх використання має зекономити видатки з міського бюджету у 6 разів, підрахували в міській раді. За словами міських чиновників, додаткових коштів на придбання і монтаж ліхтарів нового покоління не виділяли. Вони були закладені у кошторисі на ремонт Михайлівської минулого року. Встановлюються зараз 3 ліхтаря, там має бути 4. Четвертий, не знаю, чи встигнуть там сьогодні, завтра вони поставлять чи ні, але 3 поставлять точно, а четвертий вже з реконструкцією фонтана, вже і четвертий фонарь змонтують. Додаткових коштів на це не потрібно, це все було заложено у нас 6-го року. Зараз в місті йдуть планові ремонтні роботи, ті роботи, які були заплановані ще з того року, ті роботи і продовжуються. Є процеси, на які ми зараз не можемо впливати, щоб вони робилися скоріше трохи, але це планові роботи, а до дня міста зараз наводимо порядок, забираємо там сміття, будівельні матеріали, які ще не використані для перешкодно ходити по тротуарам і щоб їм це не заважало. На перехресті вулиці Івана Франка та Святослава Ріхтера сталася дорожньо-транспортна пригода. Це не перша аварійна ситуація на цьому перехресті. Цього разу зіштовхнулись 2 вантажівки. У результаті зіткнення автомобілі отримали незначні ушкодження. В одному з автомобілів пошкоджено передній бампер, в іншому – бокове крило. Водіїв транспортних засобів не госпіталізували, причини аварії з'ясовуються. По завершенню огляду місця ДТП та складання протоколу, інспектори патрульної служби допомогли водіям прибрати автівки з проїжджої частини. Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня. На території Житомирщини, як і загалом по державі, розпочалась спеціальна операція «Зброя та вибухівка». Розмір субсидій для пенсіонерів та інших соціальних категорій стане більшим, адже соціальну норму збільшили на третину. У Житомирі нагородили переможців і призерів щорічного районного огляду конкурсу «Мій ошатний район». Гранату, вибуховий пакет, гвинтівку та боєприпаси до неї вилучили правоохоронці у підсобному приміщенні домогосподарства 31-річного жителя обласного центру. Боєприпаси чоловік зберігав, за його словами, заради цікавості. Також у будинку знайшли предмети, що вказують на можливу причетність власника до зберігання та використання наркотичних засобів. Усе виявлено, відправлено на експертне дослідження. Цього ж дня 27-річна житомирянка звернулася до поліції, виявивши у кладові своєї квартири підозрілий предмет, що, ймовірно, належав її покійному батьку військовослужбовцю. Як з'ясувалось, циліндричний предмет із вогнепровідним шнуром є військовим вибуховим пакетом обмеженої дії. У селі Кам'янці Овруцького району в будинку 31-річного чоловіка поліцейські виявили гвинтівку. За висновком експертів, у конструкцію пневматичної зброї було внесено суттєві зміни, що дозволяють вести стрільбу
стрільбу патронами іншого калібру. 40 набоїв такого калібру також було вилучено з оселі чоловіка. На території Житомирщини, як і загалом по державі, розпочалась спеціальна операція «Зброя та вибухівка». Відтак, правоохоронці посилили заходи із виявлення фактів незаконного поводження зі зброєю та вибуховими речовинами. Поліцейські радять громадянам добровільно видати незареєстровану зброю та боєприпаси, аби не стати фігурантами кримінальних проваджень та уникнути відповідальності за їх зберігання чи використання. Перед початком опалювального сезону у жовтні традиційно відбувається перепризначення субсидій. Територіальні відділи служб соцзахисту проводять перерахунки самостійно, але в ряді випадків субсидіанти повинні звернутися з заявою повторно. Про це та інші особливості програми субсидій говорили на практичному семінарі фахівці у Житомирі. В подробицях оновленої програми субсидій і головні зміни уже знають наші кореспонденти. Найприємніше нововведення – розмір субсидій для пенсіонерів, інвалідів та інших недієздатних осіб буде більшою, адже соціальна норма для них збільшена майже на третину. 70% субсидіантів на сьогодні за комунальні послуги сплачують менше 10% від надходжень. Програмою державної допомоги в Житомирі користується багато людей. Рік користуюсь. Чи були якісь у вас проблеми при призначенні субсидій? Ні, не було. З кожним роком вони вже стачають правила субсидій, і щоб менше людей користувалися субсидіями. Це мене турбує так, що я можу не підпасти під цю субсидію, і багато інших людей можуть не підпасти під субсидію. А просто платити тарифи – то драконні. А чи зможуть платити люди? Я нею не користуюся, і не задоволена, і не виходить. У мене син прописаний, він тут не живе, і вони мені морочать голову то так, то сяк, то сяк, то так. Заплатимо і не будемо морочити голови. Я не користуюся, тому що мені 50% муж вдаває воєнослужащого, мені 50%. Тому я не користуюся. Тільки впродовж року уряд змінював тричі порядок нарахування субсидій громадянам на оплату житлово-комунальних послуг. Останній – від 19 серпня на скраплений газ. І тому фахівці мають зробити перерахунки, не очікуючи великої кількості звернень громадян. Запускається програма, якщо там в управлінні там 40 тисяч справ чи 50 тисяч справ, чи ну, менше, це все програма робить протягом там якоїсь години, навіть менше. Тобто справа реєструється. Далі, ну ж таки, по справах всіх послати запити. Є технічні обмеження. Наприклад, податкова допускає не більше тисячі людей в одному запиті. Пенсійний фонд допускає не більше 300 людей в одному запиті. От тому, власне, зараз вони це мають робити частково. Коли вся інформація зібрана, ну, підприємствах обмежень немає, тому це встановлюється індивідуально з кожним підприємством, скільки вони спроможні отримати, опрацювати, передати. У соціальних службах запевняють, працювали і працюватимуть. Слабкі місця знають, але всі під контролем. Ми розпочали раніше навчити наших всіх спеціалістів, лістів новим правилам нарахування субсидіям, так як змінилися норми споживання і змінилися самі підходи. Через це запросили розробника програми і запросили наших спеціалістів з області в одне з кращих управлінь, де по-нашому немає тих черг і своєчасно нараховуються субсидії. Я думаю, з субсидіями все буде добре. Найскладнішим залишається питання обрахування доходів громадян. Тут фахівці просять громадян у разі працевлаштування, звільнення одного з членів родини, коли відбулась зміна набору комунальних послуг, наприклад, перехід на індивідуальне опалення, прийти і повідомити про відповідні зміни. Багато в нас є, скажімо, ну, боржників, які не сплачували за комунальні послуги там по тим чи іншим причинам. І вони за цей, скажімо, за 2 місяці їм потрібно було сплатити, щоб ми їм повернулися на травень місяць. Є люди, які це не сплатили, і їм були написані відмови по несплаті, і їм тепер до опалювального періоду в них виникає тепер проблема, як їм надалі опалювати, ну, платити за комунальні послуги. Черг в Богунському райвиконкомі на оформлення субсидій сьогодні немає. Хоча із 58 тисяч домогосподарств, з них 30 тисяч допомогою користуються. 2 тисячам у нарахуваннях відмовлено через борги перед постачальниками комунальних послуг. А щодо нових нормативів, то вони дозволять державі заощадити на субсидії, а ми змушені таки будемо економити і дбати про запровадження ефективних технологій, наголошують експерти. Ніна Сопкович, Юрій Киричук, новини Житомирщини.
Сьогодні була підписана угода про стратегічне співробітництво між китайським містом Шанглу та Житомиром. Угода передбачає співпрацю у сферах культури, релігії, телерадіомовлення, телебачення, преси та видання. Чиновники зазначають, продовж 2 років Житомир активно співпрацює з містами Китаю. Культурне і економічне становище Китаю викликає повагу. Житомирянам є чому вчитися, попри той факт, що місто Шанглу дуже далеко від Житомира. Під час підписання угоди заступник генерального секретаря Народного уряду міста Шанглу пан Сонг повідомив, що культурний обмін – це тільки початок співпраці між містами. З нагоди відзначення 1133-ї річниці від дня заснування міста Житомира, виконавчий комітет Корольовської районної ради нагородив переможців і призерів щорічного районного огляду конкурсу «Мій ошатний район». Нагородження проходило у 3 номінаціях – краще квіткове оформлення території підприємства, організації установ, незалежно від форми власності, розташованих на території Корольовського району міста Житомира. Краще квіткове оформлення прибудинкових територій, балконів, фасадів, будинків та краще квіткове оформлення територій навчальних закладів. У 2 номінаціях – 2 перших місця. Всього 5 переможців. Активність мешканців району досить висока. І завжди у нас по номінаціях є претенденти, які можуть надати відповідні матеріали, які відповідають тому рівню, що затверджено в положенні про конкурс. Далі у випуску – спортивні події. Чемпіонкою Всесвітньої студентської універсіади зі спортивної ходьби на 20 кілометрів з Китаю повернулась майстер спорту міжнародного класу Тамара Гаврилюк. А також зі срібною нагородою звідти повернувся Петро Пахнюк, майстер спорту міжнародного класу зі спортивної гімнастики. Обоє є студентами Житомирського державного університету імені Івана Франка. В галереї спортивної слави університету з цієї нагоди відбулася прес-конференція за участю представників засобів масової інформації та студентів факультету фізичного виховання і спорту, де й навчаються переможці. Коли цінять спортсменів, коли їм ідуть у всьому на зустріч, це є для тебе, ну, ти відчуваєш себе потрібним, ти відчуваєш себе там, де ти маєш бути. Тамара Гаврилюк з дитинства займається спортивною ходьбою у провідного тренера Житомира Андрія Чернова. До кожного із своїх вихованців тренер має індивідуальний підхід і графік тренувань. Мабуть, завдяки цьому Тамара і стала чемпіонкою. На Всесвітній універсіаді ми вибороли команду золото. Це було в Китаї, в місті Тайбей. Дуже було важко, було дуже сильно жарко. Ми закінчували дистанцію 20 кілометрів спортивній ходьбі при жарі 47 градусів. Це нереально було жарко, але ми все ж таки змогли. Ректорат університету імені Івана Франка презентував переможцям численні подарунки і разом з представниками факультету фізичної культури і спорту благословив на подальші перемоги. Сергій Багінський, Максим Возний, новини Житомирщини. Такими є події цього дня. Заходьте на нашу сторінку у Facebook та на YouTube-канал. Там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, в найближчі 3 доби в Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненням, вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря 8 вересня, вночі плюс 9, плюс 11, вдень плюс 19, плюс 21. 9 вересня, вночі плюс 8, плюс 10, вдень плюс 25, плюс 27. 10 вересня, вночі плюс 14, плюс 16, вдень плюс 25, плюс 27. Атмосферний тиск – 737 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря – 87%.